Від 1 лютого у Мукачеві найбільший тариф на воду у Закарпатській області. За день до сесії, щоб запобігти такому рішенню, депутати Мукачевської міської ради від 5 фракцій – «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «КМКС», «За майбутнє» та «Європейська солідарність» – подали звернення про скасування рішення виконавчого комітету, яке було прийняте 26 січня. Цим рішенням було затверджено новий тариф на водопостачання та водовідведення. Його підняли до майже 60 гривень, тобто на 114%. Ми вважаємо, що під час війни такі речі категорично робити не можна. І навіть розуміючи якісь економічну, можливо, підґрунтя для цього, ми вважаємо, що такі речі робити не можна. Перекладати на плечі людей додатковий фінансовий тягар є неприпустимим. Бюджет громади у 2023 році складає більше 2 мільярдів гривень. Саме тому депутати переконані, забезпечити ефективну роботу підприємства водоканалу та компенсувати збитки за період війни є реальна можливість за рахунок коштів із місцевого бюджету громади. Так, дійсно, тариф треба збільшити, тому що, зрозуміло, є потреба в тому, щоб сплачувалися більші кошти у зв'язку з ростом ціни на електроенергію, але не в 2 рази і не під час війни. Проте міські обранці кажуть, комунікації з міським головою не відбулося. Роман Бігунець під час сесії навів ряд аргументів, чому таке рішення повинно бути скасоване, включно із невідповідністю нормативів втрат води типовим галузевим нормативам. Нагадаємо, що зовсім нещодавно Андрій Балога закликав депутатів все ж таки ухвалити дане рішення і, цитуємо, «не займатися популізмом». Ми завжди сидимо і займаємося красивим популізмом, який ми добрі до мешканців цього міста Мукачева, до наших виборців. І давайте з бюджету дотувати водоканали. Будемо класно казати, що у нас соціалізм і у нас вода безкоштовна. Логічно? В чому питання? Ми мали підняти тариф разом з вами на початку минулого року, якщо ви пам'ятаєте. Тоді ми почали всі разом займатися популізмом, разом з депутатським корпусом так само. Загравати з нашими виборцями і так далі. А це є гола правда. Це є рішення, яке тут немає позитивної сторони, звичайно. І треба людям пояснити, чому такий тариф. У нас постійно водоканал збитковий. На сесії депутати від партії «Рідне Закарпаття» навели аргументи щодо того, що рішення про скасування, внесене міськими обранцями, є не популістичним рішенням, а справедливим та доречним, бо відповідає державній політиці під час війни. Зокрема, постанові Кабінету міністрів України, якою рекомендовано не підвищувати тарифи на комунальні послуги під час воєнного стану. І от питання врешті винесли на голосування. За 19, проти немає, двоє утрималося. Відповідно, рішення не прийнято. За проголосували 19 депутатів. Для скасування рішення виконавчого комітету та повернення доступних тарифів на вказані послуги не вистачило всього тільки одного голосу. У списку чітко бачимо, хто проголосував за те, щоб полегшити життя для населення, а хто зайняв іншу позицію. Постає питання, якими мотивами керувалися депутати при голосуванні? Про чиї інтереси думали? Виборців, свої власні, чи намагаються догодити партійним босам? Громада хай надає оцінку цьому, я не буду, але вважаю, що депутати повинні би підтримувати точку зору, не навантажувати додатково фінансово містян для того, щоб зменшити соціальну напругу у місті.